У цієї клавіатури настільки багато фішок, що відео про неї буде найдовше. Адже тут дійсно є про що розповісти, і даний борд точно вартує твоєї уваги, і він реально тебе здивує. Це, напевно, найкраща клавіатура від DACA, на яку я робив огляд на своєму каналі. І якщо ти цінуєш якісні механічні клавіатури, звичайно кастомні, то додивляйся це відео до кінця і обов'язково пиши свою думку в коментарях, адже сьогодні в цьому відео я поділюсь своїми емоціями, враженнями, продемонструю тайпінг і, звичайно, розповім про фішки цієї клавіатури. Ти тільки собі уяви. Шикарний алюмінієвий корпус, 4 слої шумки, gasket mount конструкція, PCB mount стабілізатори, полікарбонатний плейт, підтримка hot swap на 3 і 5 пін і південне розташування діодів RGB підсвітки. Все це коштує 4700 гривень на момент запису цього відео. Цю клавіатуру ти можеш придбати по акції на AliExpress, а за промокодом, який я залишу в описі, зекономити ще пару гривень для збірки своєї кастомної клавіатури. Почнемо з того, що виглядає борд нереально круто. Мені дуже подобається дизайн клави і якість її виконання. Якщо не брати до уваги кейкапи, то основа тут класична, достатньо строга, без зайвих деталей, але до того ж виглядає не скучно. У мене варіант основи в сріблястому кольорі, і виглядає він дійсно солідно. Колір бази ти можеш вибрати інакший, адже у Акко є варіації бази цієї в інших розбавленнях, тому це справа більше смаку, як і самих кейкапів. Тут якісний алюміній, красива золотиста вставка, трохи скошені грані по корпусу, будова клави йде під кутом, і все це викликає у мене ефект вау. Ну адже дійсно красиво, в поєднанні кейкапами, які я обрав, і звичайно, коли чуєш тайпінг даної клавіатури, то це просто насолода для вух. Сама база складається з двох частин міцного і дуже товстого алюмінію. Більш тяжчої клавіатури я ще не зустрічав. А важить вона 2 кг 400 грам. На матеріалах тут явно не економили, і конструкція, і взагалі якість матеріалів тут на висоті. Стик рівний, конструкція монолітна, алюміній гладенький, дуже приємні тактильні відчуття при контакті з бордом, і в цілому, от тільки береш в руки, відчувається якість продукції. На задній частині корпусу є логотип Акко Monsgeek. До речі, у мене версія бази Monsgeek 2, M2. Він вилитий в корпусі і є невелика також вставка з серійним номером і більше нічого зайвого. 4 резинові ніжки, які тримають клавіатуру дуже міцно на любій поверхні. Це стосується і глянцевого столу, і коврику, вона не їздить взагалі. І кута нахилу самого корпусу мені достатньо для комфортного набору. Дана клавіатура підтримує тільки дротове підключення, і роз'єм для конектінгу знаходиться з лівої сторони корпусу. Підключається борд по USB кабелю USB-C на USB-A. Таке підключення не заважає, кабель достатньо довгий, він міцний і, до речі, має ось таку завитушку. Виглядає він цікаво, довжина його складає 2 метри, і по якості кабелю це, напевно, найякісніший варіант, який зустрічав в комплекті з базою, якщо знову ж таки вернутися до ціни даного борду. Також сподобалось те, що роз'єм працює добре. Буває, що в клавіатурах кабель знімається або вставляється туго, але тут з цим все дуже добре. Ну що ж, тепер вартує заглянути і всередину. Клавіатура скручена 10 болтами, і розібравши її, можна побачити дуже класну шумку і увагу до деталей. Ну, по-перше, на дні корпусу є пластикова прозора накладка. На цю накладку зверху прокладений тонкий слой поролону. Після поролону йде ева-піна, яка притискається до плати. Потім йде сама плата, на платі є тонка силіконова накладка під свічами, щоб свічі не стукали по платі, ну а потім йде полікарбонатний плейт. Дуже класний бутерброд вийшов, який дає хорошу шумоізоляцію, приємний звук тайпінгу при наборі і відсутність дзвону металу. А також на нього впливають силіконові прокладки і додаткові стрічки, які можна проклеїти на стику корпусу, що, звичайно, я і зробив. До речі, для розбірки клавіатури у комплекті йде шестигранник, є додаткові резиночки і прокладки. Стабілізатори у цього борда дуже непогані. Враховуючи ціну бази, стабілізатор відпрацьовують гарно. Вони йшли у комплекті з клавіатурою, тобто з базою. Їх треба, звичайно, було змастити, і після змазки перматекстом стаби відчуваються і відпрацьовують гарно. Що стосовно свічів, то у мене тут стоять жовті гатерони. Якщо точніше, то гатерон Milky Yellow, які мають невелику змазку з заводу. Додатково я їх не змащував, але якщо це зробити, то тайпінг буде ще крутіший.
Він і так тут дуже гарний, але смазка дає ще набагато кращий ефект. Це відомі свічі, тому всі параметри є в неті і їх не проблема знайти. Ну а тайпінг ти можеш послухати прямо зараз. І наостанок хотілося б розказати про кейкапи. Спочатку я подумав, що це PBT Double Shot, але як виявилось, вже побачивши на коробці, це ABS Double Shot, причому дуже хорошої якості. Товщина стінок даних кейкапів складає майже 2 мм. Кейкапи взагалі тут не гнуться, товщина стінок дуже хороша, тактильні кейкапи також приємні і виглядають красиво. Поверхня у них не зовсім гладка, трохи шершава, але тайпіти дуже приємно. Профіль кейкапів тут Cherry, і кольорна розбавка у них також дуже крута. Кейкапи поставляються в окремій коробці, є багато додаткових кейкапів, а називаються вони Mers Green. Кейкапи на літерах не просвічуються, тому підсвітку можна побачити тільки навколо кнопок. Ну а що стосовно підсвітки, то вона тут RGB. Вона має багато режимів і переключається стандартно. Підсвітка красива, яскрава і кожен режим по-своєму гарний. Всі варіації підсвітки ти можеш оцінити в кінці цього відео. В цілому я бордом дуже задоволений. І радує те, що Акко кожного разу покращують свої клавіатури і роблять їх цікавішими для користувача. Я можу сміло тобі рекомендувати цей борд, і ти точно будеш ним задоволений.